Внаслідок ворожого удару уражено мережі водо- і теплопостачання. Без води наразі 12 тисяч смілян. На місці пошкодження водогону цілодобово працюють комунальні служби та підрядні організації. На даний момент часу працівниками КП «Водгео» та працівниками Черкаського водоканалу, які нам допомагають вже повністю, можете побачити, спаяна труба, а саме 200 та 160 діаметру. Вона в нас вже попаяна по 50 метрів, які будуть запускатись в тунель. На даний час більше 50% підготовчих робіт виконано для того, щоб ця труба була укладена в тунель. Працівники КП «Водгео» працюють в цілодобовому режимі вже другу добу. Нас зайняло дуже багато часу, це демонтаж старої труби з тунеля, тому що вибухова хвиля прийшла саме на тунель, і вся труба, яка була на дуже старих швелірах, вона вся попадала по всій протяжності тунелю. На даний момент ще в одному там участку, найскладнішому, тривають демонтажні роботи. На більшості вже це демонтовано. Зараз працівники КП «Водгео» активно проводять в тій частині тунелів, до якої у нас вже є доступ, скажімо так, генеральне його прибирання, для того, щоб там уложити нову трубу. Але є певні там трудності, тому що потрібна дуже серйозна техніка. Це побудова 70-х років на території стратегічного підприємства, і там товщини там деяких перекрить, ну, вони такі, що їх не можна навіть вдовбати. Але ми працюємо цілодобово і ці питання вирішуємо. Працівники КП «Водгео» оперативно почали виконувати свої роботи одразу після того, як відповідні служби провели свої слідчі дії на місці події. Тобто зменшенням, чим за добу, нам була доставлена повній кількості труби Західної України. Зменшенням за добу ми їх і спаяли вже, ці труби. Тобто це робота готова. Як зазначив заступник міського голови, комунікаціям більше 50 років. Вони проходять через бетонні тунелі, тому наслідки руйнування від вибухової хвилі такі масштабні. Було вирішено повністю замінити водогін по всьому тунелю. Можете спостерігати за станом труб, які були в тунельному водогоні. Вони вже просто себе фізично віджили. Ми планували робити їм заміну і вже виграли відповідні грантові кошти, але так ситуація склалася, що треба це робити вже в авральному режимі. Дані труби, такі залишки від цих труб, що є, вони будуть порізані на менші фрагменти та відвезені на базу для зберігання на КП «Водгео». Потім вже підприємство проведе їх списання, і кошти, які надійдуть від здачі на металолом, будуть зараховані на поточний рахунок підприємства. За попередніми розрахунками, відновлення водогону займе від 3 до 5 діб, рахуючи від учора. Громаду триматимуть в курсі подій.